Ірина Констанкевич нещодавно зареєструвалася як кандидат народні депутати, але вже досить активно працює на окрузі. Вона поки що не може розмежувати роботу у благодійному фонді Ігоря Палиці «Тільки разом» та кандидатську діяльність. А це ж ніяк не сприяє рівності виборчих перегонів. Журналісти нашої програми стали свідками того, коли діяльність фонду та кандидата перетнулись. Детальніше дивіться далі. Сьогодні у селищі Маневичі благодійний фонд «Тільки разом» нагороджуватиме талановитих дітей поїздками у табір відпочинку «Артек Буковель». Участь у цьому заході візьме заступниця голови фонду, кандидат народні депутати Ірина Констанкевич. На фонді я вже 5 років працюю, а балотуюся кандидатом. Кілька днів тому. Хай люди самі дивляться і приймають рішення. Ви ж знаєте, що багато програм було ініційовано мною особисто, які стосуються і культури, і освіти, і я їх супроводжувала, і вони нас впродовж року. Ну, тут так збіглося, що ось зараз Бокове. В творчих конкурсах.